Учора на підтримку України скандували на вулицях Нью-Йорка. Це відео нам надіслала Віта Мацедонська, яка рік тому виїхала у Штати з Тернопільщини. Дівчина вийшла на вулиці міста разом із подругами. Серед них – Орися Хичула. Україна, тримайтесь, ми за вами. Навіть бути дуже далеко – це дуже важко, дуже страшно. Ми вас любимо, обіймаємо. Ви наш дім, ми за вас. А так вчора підтримували українців у Чикаго. Одна, єдина, свободна Україна! Надія Кошараба, яка відзняла це відео, родом з Бережанщини. За її словами, в місті зібралися люди різних національностей. Це американці, литовці, білоруси, поляки, болгари, естонці, румуни та чеченці. Були також представники Японії, Таїланду, Китаю, Індії, країн Африки та Латинської Америки, каже Надія. За її словами, після тригодинної промови біля церкви імені Ольги та Володимира всі вирушили в центр Чикаго. Хтось, каже Надія, їхав на своїх авто, хтось на таксі, але дуже багато людей йшли пішки з прапорами та гаслами. За словами Надії, третю добу Чикаго у жовто-блакитних кольорах. Підтримують українців і в Італії. Ще до введення воєнного стану люди протестували під російськими посольствами, каже голова Християнського товариства українців в Італії Олесь Городецький. Так, наприклад, відбувалася одна з перших акцій у Римі 3 лютого. Тоді протестували близько 120 людей. Це українці, італійці та білоруси, каже Олесь Городецький. Слава Україні! А так мітинги в Римі відбуваються зараз. До них, каже Олесь Городецький, приєднуються італійці, грузини, білоруси та молдавани. Також, каже Олесь Городецький, в Італії створюють штаб для координації та допомоги українцям. Українська діаспора Республіки Кіпр 26 і 27 лютого організувала акції в столиці Нікосія та інших містах країни, закликаючи владу Кіпру підтримати санкції проти Росії, зокрема відключити від системи SWIFT, закрити повітряний простір, а також закрити порти. Ці відео нам надали українці, що працюють на Кіпрі. Стоп Путін агрешен! Стоп Путін агрешен! Богдана Сарабун, новини на Суспільному.